Починати. Можна починати. Вітаємо, вітаємо всіх вас на нашій власне шостій події, яка реалізується аналітичним центром ЦАДОС у співпраці з Юліт Європою. Це вже шоста подія, присвячена громадській участі і залученню в наших громадах, залученню до процесів відновлення, але ми з вами говоримо дуже про широкі теми. Я дуже рада вас вітати. Мене звати Марія Грищенко, я буду модерувати нашу сьогоднішню зустріч. Давайте поговоримо про такі правила нашої взаємодії. Перш за все, якщо ви хочете щось сказати, ви можете підняти руку для того, щоб запитати запитання, або закликаю вас активно користуватися чатом. По-друге, зараз скажу англійською тим, кому треба перекладач. So, hello everyone, if you need translation. Для тих, кому потрібен переклад, ви можете натиснути на значок глобуса внизу і вибрати відповідний канал. Дякую вам, що ви сьогодні до нас приєдналися. Сьогодні ми поговоримо про власне залучення в громадах до чутливих тем, і ми з вами спробуємо обмінятися власне досвідом різних проєктів, але досвідом взаємодії з різними спільнотами, взаємодії з громадами, там, де власне ми торкаємося важливих, але дійсно таких складних тем для обговорення. Спочатку з вами поговоримо власне про з Інною Терещенко, поговоримо про проєкт реалізації практик діалогів та вирішення конфліктів в громадах, зокрема взаємодії з переселенцями та переселенками. Так, я перепрошую, мені здається, в мене поганий інтернет. Чи мене нормально чути? Тебе добре чути. Добре, після того, як поговоримо з пані Інною, ми також повернемося, звернемося до теми власне залучення громади до обговорення такої важливої теми, як розвиток та власне. Я бачу, що Марія зникла. Зараз ми спробуємо вирішити ці технічні негаразди, але поки Марія перепідключається, можу сказати, що власне після власне там можу розповісти вам про те, якою буде наша розмова сьогодні. Власне, друга наша тема – це тема соціальної інфраструктури, зокрема освітньої інфраструктури. Ми знаємо, що в процесі децентралізації, зокрема, йдеться часто про те, що мережа закладів соціальної інфраструктури змінюється. Це є чутливою темою для багатьох громад. Ми, власне, поговоримо про те, який є досвід роботи з цією темою. Крім цього, поговоримо також про питання екології, змін клімату і про те, яким чином працювати з цими питаннями в громадах, коли вони виникають. І наприкінці поговоримо про участь, залучення і роботу з ромськими спільнотами. Це тема, яка також буває важливою, але складною для деяких громад. Тому нам здається важливим підняти її, в тому числі під час сьогоднішньої розмови. Це наш план на сьогодні. Власне, мене звати Іван Вербицький, я працюю директором аналітичного центру ЦЕДОС. Зазвичай Марія дає мені слово на початку, щоб я привітав вас, що я зараз з радістю зроблю. Власне, як Марія вже сказала, це наша шоста подія. Наш проект, який присвячений залученню громадянок, жителів і жительок громад до процесів відновлення, до планування розвитку їхніх територій. В рамках цього проекту, який ми дуже раді реалізовувати за підтримки наших партнерів з програми «Юліт з Європою»,
ми, власне, маємо різні види робіт, і один з них, це наша перша активність, це, власне, серія з 6 воркшопів, яка вже завершується нашою сьогоднішньою подією, під час якої ми намагалися розглянути різні питання залучення. Спочатку ми говорили про інформування жителів і жительок, про діяльність органів місцевого самоврядування, про те, що відбувається в громадах. Ми говорили також про дослідження, як один з інструментів залучення жителів і жительів. Ми говорили про питання пам'яті і про інші важливі речі залучення бізнесів, інших ключових організованих груп стейкхолдерів до розвитку громад. І сьогодні, власне, наша остання подія, якою ми хотіли звернути увагу на важливі соціальні аспекти питань залучення, оскільки, власне, соціальні питання, питання нерівностей, питання доступу до ресурсів – це питання, які є дуже важливими в контексті залучення. І тут, власне, на нашу думку, говорячи про партисипацію, про залучення жителів і жительок до прийняття рішень, дуже важливо розуміти соціальний контекст, в якому ми перебуваємо. Зокрема, те, що, власне, для самого залучення, для участі в різних обговореннях, вирішенні громадських справ, дуже часто ресурси і вільний час та можливість розібратися з якимись питаннями – це те, що є точкою входу. І дуже часто, зважаючи на це, деякі соціальні групи структурно мають менше доступу до того, щоб долучатися до вирішення різних питань розвитку своїх громад через те, що люди, наприклад, більшу частину свого дня присвячують роботі, домашнім справам, догляду за іншими членами родини, які цього догляду потребують. Відповідно, дуже важливо, коли ми проводимо процеси залучення, плануємо залучення, слідкувати за тим, щоб, власне, ми не потрапили в цю пастку залучення лише тих, хто якби перебуває в кращому матеріальному становищі, не має там, не знаю, родичів, рідних чи близьких, за яким потрібно доглядати, власне, хто не має роботи, наприклад. Тут дуже важливо розуміти цей соціальний контекст, розуміти, чи всі соціальні групи, які є в громаді, ми справді залучаємо до прийняття рішень. Саме тому, власне, для того, щоб звернути увагу на ці питання, в тому числі ми проводимо сьогоднішню подію, бо це один з тих ключових ризиків та в процесах залучення, який існує з нами всіма постійно, і на нього треба особливо зважати, коли ми плануємо такі речі. Важливо також, щоб процеси залучення торкалися важливих питань, та кілька років тому ми проводили дослідження в кількох містах, яким чином практики залучення відбуваються. І один з таких неприємних моментів, які ми бачили в деяких громадах, полягав в тому, що людей часто залучають до вирішення таких не дуже серйозних питань, та де менше грошей, менше якихось бізнес-інтересів залучено. Тобто питання культури, молодіжної політики, облаштування громадських просторів – це ті питання, де залучення найчастіше відбувається, натомість питання розвитку економіки, будівництва інфраструктури, будівництва житла, де є багато грошей і різних інтересів, там залучення відбувається рідше. І, власне, це теж один з ризиків, які потрібно пам'ятати, тому що люди, які живуть в наших громадах, вони дуже чутливі до цього, вони розуміють, які питання є важливими, які питання є менш важливими. І дуже важливо зберігати цю чесність. І, власне, залучати людей не лише до якихось таких більш, власне, легших питань, та де легше знайти консенсус, але також до різних питань, в тому числі до тих, які є конфліктними, в тому числі до тих, де можуть бути різні думки, різні позиції, і де, власне, для вирішення цих різних конфліктних думок і позицій, власне, важливо залучати різні групи людей, представляти різні точки зору і шукати між ними точки перетину. Бо якщо ми проводимо залучення жителів там, де, власне, лише там, де немає конфліктів і де все зрозуміло, та тоді це таке ніби не дуже чесне залучення. Та ми тоді ніби його якби проводимо там, де все ясно, де нема конфлікту, де ці питання, власне, по суті, вирішені. Та дуже важливо, щоб ми були теж чесними з собою,
І, власне, в цьому контексті також пам'ятали, що від того, наскільки насправді важливим є питання для людей, для громади, для нас всіх, залежить, наскільки люди будуть відгукуватися на наше запрошення. Тобто, якщо це питання, яке в якому, в принципі, всім все зрозуміло, то люди з меншою ймовірністю будуть долучатися до різних процесів, та, де ми питаємо їхню думку. Якщо ж вони справді розуміють, що це питання є важливим, дражливим, проблемним, вони мають що сказати з цього приводу, це питання, яке всіх турбує, це збільшує ймовірність того, що люди будуть залучатися. Власне, сьогодні ми поговоримо про деякі з цих речей. Я дуже радий, що ми маємо цю можливість, дуже радий і вдячний, що ви всі є сьогодні з нами. Дякую вам. Радий також, що в нас немає вже тривоги і ніщо нам, сподіваюся, не перешкодить в тому, щоб провести цей час разом. Скажу також кілька слів про ширшу рамку нашого проекту, власне, крім цих освітніх вебінарів, семінарів, онлайн-воркшопів, які ми зараз завершуємо проводити. До речі, з записами цих всіх воркшопів ви можете ознайомитися на сайті або YouTube-каналі аналітичного центру CEDOS. Також у березні ми мали оголошення про те, що ми шукаємо громади-партнери для, власне, більш глибокої співпраці в рамках цього проекту. Ми дуже дякуємо всім громадам, частина з яких також є з нами тут зараз, за те, що вони, власне, зголосилися, подали ваші заявки. Ми зараз в процесі якраз детального вивчення і опрацювання, і вже найближчим часом сподіваємося, що повернемося до вас з відповіддю стосовно ваших заявок. Дякуємо вам ще раз. Дякуємо всім, що ви сьогодні з нами. Бажаю вам гарного, власне, гарної і продуктивної дискусії зараз. Передаю слово Марії. Раді тебе знову бачити. Так, дякую дуже. Перепрошую за такі проблеми зі зв'язком та дуже неочікувано пропав інтернет. Так, давайте тоді продовжимо нашу таку взаємодію. Та дякую, Іване, за вступне слово і також за те, що нас познайомив більш детально з проєктом. Перш ніж ми перейшли би до наших спікерок та спікерок, я би хотіла запропонувати нам з вами також познайомитися і для цього використати наш чат. Прошу всіх охочих та в чаті написати, як вас звати, яку громаду або інституцію ви представляєте, і також поділитися, да, такими базовими темами, які вас цікавлять сьогодні, про які б ви не хотіли почути. Да? Тобто, чому ви сьогодні вирішили до нас приєднатися, які питання вас цікавлять, і трохи про себе, щоб ми теж бачили, хто сьогодні з нами, і які у вас є такі базові сьогодні інтереси. Та, то пропоную написати про себе в чаті. І, власне, знайомлячись з вами, пропоную перейти до нашої першої спікерки і поговорити з пані. Я бачу, що знову у нас технічні проблеми. Я, власне, буду продовжувати і підхоплювати, коли це стається. Власне, наша перша спікерка сьогодні – це пані Інна Терещенко. Вона керівниця навчально-наукового центру лідерства в освіті Одеського національного університету імені Мечникова. Власне, пані Ірина детальніше розповість нам, власне, про те, які практики медіації, вирішення конфліктів і порозуміння в громадах вони з колегами застосовують зараз у своїй практиці. Та передаю вам слово. Дякую, хоча я тільки що з іншого заходу і хотіла трохи так переключитись, але є як є. Доброго дня. Дякую за запрошення і дякую за інтерес до цієї теми.
Я не є не тільки лідеркою, як би там керівницею центру лідерства в освіті, а я ще є медіаторкою і фасилітаторкою діалогів, причому медіаторкою ну вже дуже багато років, з якихось 90-х, і фасилітаторкою діалогів з 14-го року. Тому всі ці как би, теми, проблеми, как би, там, відновлення громад і таке інше, дійсно я сприймаю через проблему конфліктів. Та? Як це може не показатись ну, дуже дивним. Чому це как, здається дивним? Тому що ну, не можу не сказати пару попередніх там, слів про те, що в нашій культурі, на жаль, конфлікт – це є те, що люди зазвичай уникають. Люди зазвичай уникають конфліктів і ті, хто там живе якимось, ну, якби живе в громадах. І, на жаль, це відбувається і саме у тих людей, які приймають рішення, і вони якби уникають, ну, частіше за все, і це теж якби ще до війни, якби ми про це говорили, що, ну, якби не сприймають конфлікт в таких помірних якихось формах, і тільки тоді, коли вона якби ескалюється, тоді вже досить швидко приймають деякі рішення. Зараз, коли якби вже ми маємо, що маємо, я от якраз приєдналась, коли пан Іван би говорили про те, що є громади, де немає конфліктів. Мені здається, як людина, яка працює з цим, громад, де немає конфліктів, зараз немає. І це чому? Тому що як би, можна сказати, що в нас є декілька рівнів або декілька форм конфліктів. Да? Яким чином їх можна як би, там відрізняти? Ну, по-перше, і чому вони виникли? Ну, як би, ситуація соціальна, і мені здається, що не тільки про конфлікти і психологічний стан важливо зараз говорити в часи війни, а ще потрібно говорити ну, в широкому сенсі про соціально-комунікативну комунікативну таку тканину в громадах, в суспільстві загалом. Ось, і оскільки зараз от такі міграційні потоки неврегульовані, де дійсно буває таке, що люди, ну, переселенців буває іноді більше, ніж якби стільки ж в маленьких якихось громадах, стільки ж, скільки місцевих. І люди мають, що зветься, різну побутову, навіть побутову культуру. Люди з різних регіонів, вони живуть і обустраюють якби, свій побут, своє життя в інший спосіб. І це дійсно для особливо для невеликих громад, це дійсно викликає якби напругу, тому що звичайне життя, оце до чого люди звикли, воно починає змінюватись і починає змінюватись незрозумілий спосіб. І тому дійсно важливо якби це знати, що це об'єктивна річ. Що потрібно якийсь, ну, тому як дійсно важливо говорити певним чином про організацію цих діалогів, про те, щоб люди розуміли один одному, чому це так у них відбувається. Ну, наприклад, якби я працювала в якості однієї соавторки методології мобільних бригад. Це перша була така, такий проєкт, який з квітня 22-го року розпочався, і ми знали, що, наприклад, відчувалась напруга у людей, коли в яких невеличких громадах переселенці в день вигулювали собак. Ну, це було незрозумілим, це викликало не тільки незрозумілість, але викликало напругу і розцінювало тих людей як якихось нероб, яким нема чого робити. І це, ну, якби дуже емоційний ряд визивало, тому що якби, ну, наші
чоловіки воюють, а тут от приїхали і собак в день гуляють. Ось, і це якби можна дійсно сказати, що це якби якесь непорозуміння, але це дійсно трохи глибший якби процес. Да? І ще якби в цих міжкультурних конфліктів можна ще назвати і територіальний, тому що велика кількість людей, особливо з Востоку, вони якби є жителями міст. І це урбаністичний і сільський агрономічний спосіб життя, він теж визиває якийсь такий напруження. Ще однією групою, якою можна було би назвати, це так звані фонові конфлікти. Це про що йдеться? Це конфлікти, які чи напруги, які до повномасштабного вторгнення вони мали такий характер латентних, скритих, як би, да, якихось таких явищ, а відбувалось і періодично вони з'являлись. Ну, до цього питання можна говорити, наприклад, про мову. Да? Мова – це така тема для цього конфліктного напруження, вона має якби історію десятиліть в Україні, і зараз можна говорити, що в якийсь спосіб можна говорити про те, що розмова про хтось там і можна сказати, що ця тема, ну так би мовити. Коли ми розмовляємо про мову, конфлікти, це взагалі може бути і не про мову взагалі. Да? Чому? Тому що це стикаються з одного боку, ну, з різних боків. Це про статуси, це про прийняття, це про якісь побоювання з одного і з іншого боків. Да? І це теж якби, для того, щоб про це можна було говорити, це дійсно важливо розуміти і тих, кому боляче слухати російську мову, і розуміти і почути, чому якби для якихось людей, які є російськомовними, що в них відбувається зараз. От, в нас було таке невеличке дослідження, якби, ну, я сама з Одеси. І було таке невеличке дослідження людей, які, ну, серед переселенців і Одеси, і Миколаєва, ну, цих традиційно російськомовних регіонів. І через півроку після, ну, там, влітку, восені вже, ми могли побачити, що у деяких людей був дуже великий конфлікт ідентичності. Що з одного вони вимушено не ну, скажімо так, вони не знали ці люди, які якби російськомовні, яким чином віднестись до частини своєї ідентичності. Тому що вони якби є частиною, якби вони російськомовні з одного боку, з іншого вони розуміють і вони відторгають внутрішнє оцю свою якби одну із складових, і це достатньо болючий процес, особливо коли ще йде якби така от розмова з іншими. Це дуже, ну, якби, перепрошую, я, можливо, тільки 2-3 якихось рівня назвала в цієї теми, але це дійсно ті фонові конфлікти, які то вони зникають, вони переходять в якісь фонові конфлікти. З 14-го року було дуже багато діалогів, і в цьому, якби, ну, там, ми починали в Одесі з квітня 14-го року, а потім і 2 травня, коли оці представники різних якихось там культур, можливо, там поглядів і таке інше, коли почали якусь діалогову практику, але, на жаль, 16-17 року почали говорити, що все добре, в нас все якби там в порядку, да, і тому якби не потрібно вже про це говорити. У нас є інші питання, так звані, як одна наша колежанка назвала, діалоги двох рівнів.
такий технічний, чи по вирішенню проблем, да, problem solving, і екзистенційне, перепрошую. Ось, і от прийшли как би, на ці технічні діалоги, коли виникла потреба вирішувати оці нагальні проблеми соціального економічного життя. І питання как би, от цих конфліктів ідентичностей, вони как би, відсунули на другий план, і вони от зараз знову как би, вийшли із фону, как би, актуалізувались. Ще один від таких, ну, це не розбіжності, а скоріш такі розділеності. Тем для розділеності в різних громадах, їх ну, вже там налічує десь ну, зо два десятка. Це по різних темах, які вже пов'язані саме з війною. Да? Наприклад, одна із таких тем, яка періодично виникає, це хто повинен в цієї как би, повномасштабної війні. З одного боку, ці російськомовні вони как би, ну, наврочили, а з іншого боку, ви такі там, ну, умовно кажучи, там націоналісти, ось как би і з вами прийшли там поквітатися, так? Це безумовно, как би, якимось чином звучить, і це ті питання, які треба, ну, потрібно про них говорити. Їх нужно, ну, таким чином вентилювати, проговорювати, знімати, ну, не те, щоб знімати напругу, а розуміти, що за кожним із цих, ну, таких викликів і з кожним із цих якихось скарг на інших, чи напруг і розділеності, що, ну, поки ми з ними не проговоримо, щось вирішувати дуже складно. Їх нужно проговорювати, їх нужно робити как би, темою для публічних обговорень і розуміння. А ось якщо ми розуміємо, що в нас ну, полікультурне все ж таки суспільство. Ось, і ще как би, хотілося б теж сказати про те, що треба мати на увазі. Перепрошую, щось таке. Ой. Що? Ой. Треба мати на увазі і, можливо, навчати людей в такий чи інший спосіб, особливо тих, хто працює. Перепрошую, відносно переселенців, що ще потрібно розуміти? Зараз оці міграційні потоки, вони інші, ніж були там в 2014 році, і коли там 17-18 рік почали говорити про те, що є, ну, треба інтегрувати переселенців в громади, то зараз ця тема, мені здається, теж поки що завчасна. Тому що достатньо багато людей, які зараз є переселенцями, вони можуть сприймати досить напружено, коли їх будуть намагатись інтегрувати. Це скоріш питання про, ну, скажімо так, про адаптування, про якесь, ну, інтеграція не з того боку, як зараз досі з 14-го року там бували, ну, наприклад, зараз я там спілкувалась з організацією «Маріупольські одесити», да, припустимо, да? Можливо, частина людей, які розуміють, вони не будуть і не планують повертатись. Частина людей, яка зараз живе в різних містах, вони как би, мають на меті ще повернутись додому. Вони ще чекають перемоги і цих можливостей. І тому важливо з ними поруч працювати,
Але ну, поки що ну, там, не треба горячкувати і ну, їх називати вже якби, такими, ну, ну, як ці колеги говорять про там, ну, цим прикладами одеські маріупольці. Да? Ось, то, це, мені здається, потрібно робити поступово. Відкривати, ну, що, що зветься, відкривати одне одному как би, такі можливості. І ще, от, можливо, в цьому как би, хотілося ще один приклад сказати. Однією з напруг буває, що про те, це теж в невеликих, хоча і в великих містах це теж може відбуватись. Коли допомога, яка йде до переселенців, вона викликає, може викликати якусь напругу, чому тільки їм допомагають. Да? І це теж є такою зоною ну, особливою увагою, делікатною зоною. Я згадую свого часу, ще там на початку 2000-х, схожі процеси були в Криму, коли допомога йшла депортованим народам, ну, як би представникам депортованих народів, і перш за все кримським татарам, а ті, хто як би, жили до цього, інші, як би, вони там скаржились, що в них теж як би, соціально-економічний стан не зовсім такий. І от вони вийшли дійсно до таких достатньо цікавих як би, прикладів про те, що створювали сумісні якісь організації і як би, позиціонували себе як спільні громади. І тому як би, частина цієї допомоги, яка йшла до, ну, припустимо, в тому випадку до кримських татар, вона отримувала громада загалом. Ось, розумію, що зараз йдеться трохи інша ситуація, але ми побачили, що вже з осені, з кінця там десь жовтня, з листопада, почався процес, він ще повільний, коли в громадах почали бачити те, що зветься, ну, що наявність переселенців дає нові можливості. І фахові можливості, і фінансові, і економічні, і соціальні, і таке інше. І це теж тема, яку важливо як би, підіймати. І дійсно ну, ця тема як би, залучення і відновлення – це як би, про те ж в тому числі. Пані Інна? Так. Так, маю вас попередити про час. А я якраз би хотіла, щоб ви так підсумували. Ага. А я тоді якраз... я би просила би вас підсумувати і, можливо, нашим громадам дати такі базові рекомендації, та на що звертати увагу, і, можливо, також порадити, що якщо громади відчувають, що власне є такі конфлікти, пов'язані з ідентичностями, зокрема, про які ви говорили, та до кого можна звернутися за допомогою, чи, можливо, де можна навчитися, як працювати з цими конфліктами, як побудувати цей діалог. Та? Бо ті виклики, про які ви говорили, мені здається, що вони досить важливими. З одного боку, вони дають можливість дійсно створити таке порозуміння в громаді і між собою теж, між мешканцями та мешканками громади. Але з іншого боку, вони потребують додаткових знань і оцієї відкритості і знань про те, як працювати з такими викликами. Та, можливо, ви дасте такі базові рекомендації для того, щоб підсумувати. Ну так, дякую за запитання. Ну, по-перше, це базово-конфліктологічна ну, таке, підтримка повинна бути. І перш за все у людей, які приймають рішення. Тому що ці конфлікти, які зараз є, і ці напруження, і ці розділеності, вони підтримуються таким ну, базовим дискурсом, і вони їх важливо підтримувати саме з боку влади, а потім вже шукати людей, які можуть це виконувати. Це, по-перше, таке базово-конфліктологічне, да? Розуміння, що конфліктів не треба боятися, що з ними можна
працювати, і є інструменти достатньо прості, але з ними потрібно якось, ну, з ними потрібно знайомитись. А по-друге, дійсно є професіонали, але їх, ну, скажімо, відверто, їх не так багато. І тому, як би, є декілька таких проєктів, які там звуться цими мобільними бригадами, Caritas з цим працює, от починає теж новий, як би, проєкт з цим, де психологи разом з конфліктологами працюють і заходять в громади, в шелтери, працюють з владою. Вони є, ну, дуже потужною допомогою для влади, для того, щоб дійсно встановити оце напруження. З деякої міри, ну, не всі, навіть із професіоналів, можуть працювати з конфліктом ідентичності. Це ми, ну, країна це не очікувала. Ну, є в якомусь сенсі готовність, але, як би, ну, кількісно ще небагато. Є проекти, їх треба дивитись, і мені здається, що, ну, як би, можливо, як би, там теж Юліт будемо, як би, ну, це було би добре, якщо б вони збирали інформацію про таких проєктах, де є ці люди. Да? Тому що, як би, є там організації, якою там Світлана Петрова, така харківська фахівчиня, в неї є цілий пул, як би, мережа прооновського проєкту, де вони проводять медіації і діалоги. А от Caritas, він теж великий. Во Львові щось таке на заході. В Кременчузі є. Ось, і їх, ну, збільшується. Важлива, ну, кількість людей, важливо розуміти, що це професійна все ж таки діяльність, і, ну, скажімо так, можуть бути певні такі розчарування, якщо людина, яка не має, як би, достатнього досвіду працювати з таким конфліктним напруженням, спробує до цього дійти. Ну, багато організацій готові з цим працювати. Я, мої колеги теж, як би, і можна і до мене звертатись, я буду переадресовувати якимось чином, ну, там буде чи в мене, чи ні проєкт, який ми теж хотіли би, ну, запропонувати підтримку таких різних громадських організацій. Там право на захист у них є, такі мобільні бригади, але в них... Ну, вони, як би, зараз підсилюють себе, як би, такими діалоговими практиками. Ми можемо, ну, закликати, але, на жаль, ще небагато тих людей, фахівців, які з цим працюють. Тому, коли є запит, тоді можна на цей запит відреагувати і робити ці прецеденти такого системного підходу. Оці ті конфлікти, які неможливо, як би, прийти і зразу вирішити. Це повинен бути довгостроковий, тривалий і системний підхід. Тоді і відновлення, і оці суперечності, вони стануть тільки, як би, таким позитивним різноманіттям. Так, дякую вам. Дякую вам, Інно. Чи є, зараз звернуся до нашої аудиторії, чи є у вас питання? Ви можете, в принципі, задати своє запитання в чаті або підняти руку і задати його в голос. Даю вам можливість зараз для запитань. Да, тому що в мене там небагато часу. Так, і, пані Інно, попрошу вас також в чаті після вашої доповіді поділитися своїми контактами, та, щоб, можливо, наші учасники могли з вами зв'язатися. Так, бачу, що запитань... Немає. Запитань немає. Так, можливо, ще виникнуть по ходу, і я попрошу тоді, оскільки я маю пані Інну відпустити, бо в неї є інша подія, то я прошу вас сконтактувати з Інною вже в онлайн-переписці. Так? Поділіться тоді, будь ласка, своїми контактами. Так, я зараз напишу. Дякую, так, дуже дякую. Дякую вам за ваш досвід, да, навзаєм. І також звертаю вашу увагу, що ви можете зайти... Thank you very much for your experience, for sharing your experience. Dear participants, you can go to the page of the
this initiative, and you can check what kind of dialogue practices took place in the communities. Mostly this happened in the western part of Group і фасилітаторів діалогу. Дякую вам. Будемо тоді рухатися далі і, власне, перейдемо до досить чутливої теми і важливої, і актуальної сьогодні багатьом громадам. Це теми, пов'язаної з оптимізацією шкільної мережі, пов'язаною з освітою в громадах. І запрошую до слова Константина Шукало, керівника напрямку регіональної аналітики Центру спільних дій. Та, запрошую вас до слова. Доброго дня, всім доброго дня. Чи бачите ви презентацію? Почну з цього. Та, бачимо. Єдине, що не в трансляції, а не на повний екран. Угу. Зараз, секундочку. Так, тепер, я думаю, бачите на повний екран. Так, все добре. Супер. Дуже вам дякую. Мене звати Костянтин Шоколо. Я керівник напряму регіональної аналітики Центру спільних дій. І я загалом дякую ЦЕДОСу і її представникам за те, що ви запросили сьогодні на цю зустріч, на цей воркшоп, щоб ми як профільна організація могли поділитися нашим досвідом і практиками залучення громадян до процесу ухвалення рішень. По ходу моєї презентації, по ходу того, що я хотів би розповісти сьогодні, ви можете пізніше звертатися за всіма напрацюваннями, з якими ми зможемо з вами поділитися, відповідно, і за необхідними консультаціями в тих питаннях, до яких сьогодні ми будемо торкатися, власне, в рамках цього воркшопу. Найперше почну з того, хто ми такі і чому взагалі можемо експертно говорити про залучення громадян. Ми є аналітично-адвокаційною організацією, яка з 2009 року працює у темах аналізу державної і місцевих політик і, зокрема, використовує інструменти залучення громадян як на національному, так і на місцевому рівнях для того, щоб створювати найбільш ефективні і найбільш інклюзивні політики. У 2016 і 2018 роках ми проводили публічні консультації як на регіональному, так і на місцевому рівні стосовно виборчої, медичної і освітньої реформи. Після того ми заснували цілу мережу регіональних координаторів, які, власне, проводили публічні консультації на регіональному та місцевому рівнях, для того, щоб можна було найбільш ефективно і інклюзивно вирішувати проблеми громадян і мешканців громад, зокрема, разом з місцевою владою. І після цього, зібравши весь досвід, який ми взагалі напрацювали за цей весь час, ми вийшли на новий рівень співпраці з територіальними громадами і змінили дещо нашу методологію. Тепер ми працюємо за принципом того, що ми поєднуємо ґрунтовну профільну аналітику і залучення громадян до процесу ухвалення рішень. Цей підхід дозволяє, з одного боку, дивитися на базові статистичні дані і дивитися на найбільш ефективний шлях вибудовування місцевої політики або рішення, і з іншого боку, максимально інклюзивно залучати громадян до того, яким чином цю політику вибудовувати. Наразі ми маємо 8 громад-партнерів, з якими ми співпрацюємо у різних темах. Це 4 теми – це освіта, охорона здоров'я, управління побутовими відходами і культура. Освіта є однією з провідних тем, власне, в призмі цієї теми ми сьогодні і поговоримо. Тому якщо у вас надалі будуть виникати питання, то обов'язково, коли ми матимемо дискусію, я радо на них всі відповім. Як ми загалом працюємо з громадами? Перш за все, потрібно розуміти, що будь-яка політика, де б вона не була, на національному чи місцевому рівні, вона для людей і про людей. Це означає, що її неможливо зробити якісною, якщо ми не залучаємо до неї мешканців нашої громади, тому що для кого вона загалом тоді буде? Ми створюємо політику для нашої громади. Не залучивши її, ви не створите те, що хоче отримати громада. Ми працюємо з громадами, перш за все, за принципом циклу публічної політики, який ви можете побачити. Органи місцевого самоврядування загалом працюють в рамках цього циклу, але не в
не повною мірою, тому що сьогодні я говорю в рамках якраз місцевих політик. Наразі органи місцевого самоврядування більшою мірою мислять категоріями рішень. Це можуть бути точкові рішення, або це можуть бути комплекси рішень, з якими вони працюють, але це все одно відбувається в межах цього циклу. Наша головна мета – це розвинути спроможність органів місцевого самоврядування до того, щоб вони приймали найбільш ефективні і найбільш інклюзивні місцеві політики або рішення. Ми робимо це якраз в межах циклу публічної політики і починаємо від моменту визначення проблеми, тому що це насправді половина успіху того, як ви цю проблему вирішите. Часто громади просто неправильно визначають проблему і далі рухаються уже не в тому напрямі. І до моменту оцінювання того, як ми цю проблему вже вирішили. Ми залучаємо, точніше, ми використовуємо практики доброго врядування, зокрема, інструменти залучення громадян, про які я детальніше поговорю, і в рамках освітньої галузі. Є три типи, навіть не так, три головні формати, які ми використовуємо в контексті залучення громадян до процесу ухвалення рішень на етапі цього залучення. Це інтерв'ю з стейкхолдерами громади, це опитування мешканців громади або конкретних цільових груп, і це публічні консультації у різних форматах. Наразі законодавство зобов'язує громади проводити залучення у форматі громадських обговорень і не враховує всі інші етапи, на яких це залучення мало б бути проведене. Ми ж працюємо з громадами і рекомендуємо використовувати оці найбільш практичні формати і використовувати їх на різних етапах. Тому що наразі ми маємо ситуацію, коли громади використовують залучення вже наприкінці, коли вони вже розробили рішення, мають їх готовими, починають проводити публічні консультації, вирішують, деколи приходять до певних консенсусів, деколи не зважають на думку людей і, власне, приймають потім ці рішення. І очевидно, що такі політики або рішення не є інклюзивними. Тому залучення має відбуватися від самого початку, від моменту визначення проблеми. Якщо ми подивимось на цей цикл публічної політики, то залучення має відбуватися від самого початку і на кожному з етапів. І, відповідно, під кожен з етапів є різні формати, які є найбільш ефективними. Інтерв'ю з стейкхолдерами найбільш ефективні, очевидно, на етапі проблеми і на етапі її визначення. Далі ми працюємо з опитуваннями. Це можуть бути як офлайн, так і онлайн опитування, які останні стали більш актуальними через війну, а до того через пандемію ковіду. І, власне, це менш ресурсозатратний метод, який можуть використовувати громади. І опитування, які можна проводити в кілька етапів, тому що це не завжди так, що ви опитали і далі все, ви можете вибудовувати якусь політику. Ні, ви проводите опитування в кілька циклів для того, щоб чітко зрозуміти проблему, способи її вирішення, які бачать ті ж самі громадяни, і відповідно переходити до найбільш інклюзивного з точки зору залучення громадян рішення або політики, яку ви можете вкласти для вирішення проблеми. І, відповідно, наприкінці проводяться публічні консультації одному з форматів. Наразі найбільш поширеним і фактично обов'язковим в рамках законодавства є формат громадських обговорень. Не потрібно забувати про комунікацію. Тут теж важливий дуже момент. Очевидно, що комунікація має відбуватися на кожному з етапів залучення, бо те, що ми бачили з власного досвіду, люди дуже часто не розуміють, а куди нас залучають? Типу, уже ми маємо певні рішення, зокрема в освіті. Це дуже цікава історія, тому що приїжджають органи місцевого самоврядування в населені пункти громади з громадськими обговореннями, а люди не розуміють, для чого ми тут зібралися. І починають, зокрема, говорити про земельні питання, про питання охорони здоров'я. Тобто має бути обов'язкова комунікація, і вона має починатися навіть до того, як починається залучення. Люди мають чітко розуміти, що у нас буде залучення, тобто нас як громаду будуть залучати до того, як ми будемо вирішувати цю проблему, і чи взагалі її потрібно вирішувати, бо буває так, що для влади проблема є, а громада її не має, тобто вона не має її в пріоритеті.
Як ми будемо вирішувати цю проблему, до чого саме нас залучають, яку інформацію нам надають, бо дуже важливо, щоб інформування, воно починалося від самого початку, щоб та статистика, якою володіє громада, а саме орган місцевого самоврядування, вона була поширена на людей, тому що люди мають розуміти контекст цієї проблеми і взагалі як з нею бути, тобто що робити. І дуже важливий момент, що комунікація дозволяє вам поширити суспільний інтерес, вона дозволяє зрозуміти обізнаність людей, розвинути цю обізнаність проблемі. І надалі вона створює вам, вам органа місцевого самоврядування, фактично почву для того, щоб проводити більш ґрунтовні громадські обговорення або інші формати публічних консультацій, де ви можете приходити вже до певних варіантів рішень. Тепер хотілося б більше поговорити, власне, про освіту, те, про що сказала Марія, і про той досвід, який ми маємо. З останнього, що ми робили, я для того і взяв приклад Сокальської громади, з якою ми співпрацюємо саме у сфері освіти. Ми допомагаємо громаді, це громада на Львівщині, з якою ми співпрацюємо з літа 2022 року, тобто вже після повномасштабного вторгнення, ми допомагаємо громаді реорганізовувати мережу закладів загальної середньої освіти. І, власне, нещодавно ми працювали з цією громадою саме в етапі залучення громадян. Тому поділюся буквально свіжими інсайтами по тому, що ок, а що не ок, коли ми говоримо про залучення у сфері освіти. Перше, що потрібно розуміти, це те, що ця сфера має дуже чіткі цільові групи, які найперше слід залучати. Власне, ви бачите на слайді, це учні, батьки та педагоги. Це ті три групи, по яких ми проводили онлайн-опитування. Чому онлайн, поясню трошки пізніше. Тобто тут немає проблем з тим, щоб зрозуміти, на кого найперше буде спрямована політика. Тут ви чітко бачите ці групи, вони можуть бути іншими, або всередині цих груп можуть бути зашиті інші групи, але їх набагато простіше визначити, а отже ви можете підбирати до них найбільш практичні формати залучення. В даному випадку формат онлайн-опитування, він був найкращим для розуміння проблем та розуміння того, яким може бути рішення цих проблем. І, власне, ми проводили це опитування по трьох аудиторіях. Як бачите, по даних, які я показав стосовно того, як ми перекрили, точніше, отримали набагато більшу вибірку, ніж ми планували. Це говорить нам про те, що люди хочуть бути залученими, і вони хочуть, щоб їхня думка була почута. Бо дуже часто ми чуємо від органів місцевого самоврядування, що люди самі не хочуть залучатися. Це не так. Насправді, особливо в темі освіти, яка з одного боку є дуже конфліктною сферою, тому що це питання майбутнього, це питання дітей, і найбільш конфліктними в цьому плані є якраз батьки, тому що це, ну, це про майбутнє їхніх дітей. І вони не завжди розуміють, яким чином ця реорганізація може бути проведена. Бо слово реорганізація загалом передбачає для них щось погане. Тобто це зміни, а зміни люди завжди сприймають негативно, поки вони не зрозуміють, що може бути. Вона хоч і є однією з найбільш конфліктних, проте вона є найбільш партисипативною. Це означає, що люди хочуть бути залученими до вирішення проблем у сфері освіти. І, власне, тут нема оцього міфу про байдужість мешканців до змін у громаді. Як бачите, ми планували опитування в цій громаді на 2 тижні, і буквально за 2 тижні ми у кілька разів переросли вибірку, яку той мінімум, який ми планували, який нам був потрібен для проведення цього опитування і залучення громадян в рамках цього опитування. Те саме стосується інших громад, з якими працювали, не обов'язково в сфері освіти, але партисипативність в освіті, вона є однією з найвищих, і це треба враховувати. Насправді, ви можете опитати всіх. Якщо ви невеличка громада, сільська або селищна, ви насправді можете по цільових групах провести опитування всіх груп і розуміти, що у вас відбувається.
І тут я б рекомендував насправді використовувати принцип онлайн-опитування. Чому? Бо ви можете використовувати його на різних етапах. Це по-перше. По-друге, ви можете використовувати його кількаразово. Тобто не один раз щось виміряти, а зробити це на різних етапах напрацювання того, якою у вас є проблема, або яким чином ви будете її вирішувати через створення нової місцевої політики. Дуже багато, напевно, говорять про опитування, що вони дуже класні і як їх проводити. Зокрема, якщо у вас будуть питання або будуть необхідні шаблони по тому, як зробити опитувальник, або якими мали бути питання, чи як це зробити, ви можете звертатися, я наприкінці надам контакти, ми поділимося, звичайно, з вами інформацією і допоможемо з цим. Дуже рекомендую використовувати Google форми для проведення онлайн-опитувань. Вони дуже зручні. Вони зручні потім для опрацювання даних. І загалом цей метод для органів місцевого самоврядування є найбільш класним, тому що він дає практичний підхід з одного боку. З іншого боку, він є найменш ресурсовитратним. Тобто, він не забере у вас надто багато часу і надто багато фінансів для його проведення, але ви зможете залучити максимальну кількість цільових груп у сфері освіти, щоб розуміти їхні позиції. І далі мати певне підґрунтя, аби вибудовувати уже власне варіанти рішень, вибирати найбільш ефективний та інклюзивний варіант, консультуватися з людьми стосовно цього варіанту і далі його впроваджувати. Важливим питанням лишається, що робити з цими опитуваннями, тому що дуже часто їх проводять, бачать просто, ви бачите на фоні цієї презентації, отаку величезну табличку, вона була набагато більша, тому що це сотні, а деколи тисячі рядків Excel-у, де просто ви маєте купу відповідей, що далі з цим робити. Ви їх обробите, ви побачите ці показники, але вам потрібно їх закласти у рішення. Тобто для того, щоб воно стало інклюзивним, і ви могли далі впроваджувати його і робити те, що хоче громада. Перше, що треба розуміти, це неправда. Якщо більшість вам каже щось одне, це не означає, що ви маєте робити тільки оце. Опитування для того і проводиться, тому що вам не треба опитування, щоб розуміти, що хоче більшість насправді. Опитування вам дозволяє залучити максимальну кількість груп і бачити позиції цих груп по кожному питанню. І коли ви будете вибудовувати і дивитися власне на ці показники і вибудовувати нову політику, ви будете бачити, що у вас така-то група потребує цього. І ви розумієте, яким чином її думку інклюзивно врахувати і врахувати її в політиці. Тобто, з одного боку, ви дивитесь на тенденцію, ви дивитесь на те, чого хоче більшість, а з іншого боку, ви дивитесь на те, чого хочуть інші групи, і враховуєте це при розробці політики. Другий момент – це пошук тенденцій. Ви дивитесь на ці дані, які ви зібрали і проаналізували, і дивитеся, на чому у вас є найбільша згода або найбільша незгода. Обидва ці питання є основою для того, щоб виносити їх на подальші публічні консультації, зокрема громадські обговорення. Тобто вам треба розуміти насправді, що виносити. Не виносити уже готові проекти, як це часто роблять. Трошки далі поговоримо, до чого це може призвести, але вам треба виносити власне те, в чому погоджується або не погоджується громада. І далі шукати консенсус між різними групами і вкладати це в нову місцеву політику. Інший елемент – це прозоро враховувати результати. Якщо люди будуть розуміти, що це, зокрема, питання комунікації, якщо люди будуть розуміти, що ви враховуєте їхню думку, і на основі тих позицій, про які вони говорили, ви вибудовуєте нову місцеву політику, вони будуть залучатися не лише у цій сфері, а у всіх інших сферах. І у вас рівень залучення, він буде стабільно високим, і будь-яке рішення або будь-яку політику, яку ви будете виробляти як орган місцевого самоврядування, ви зможете, власне, нормально реалізовувати. І останній момент – це
комплексно підходити, це дуже важливий елемент, тому що саме по собі опитування, воно не дає вам відповіді на всі питання. Ви маєте дивитися комплексно на різні речі, тобто, зокрема, це і є інші формати, про які я сказав, це і інтерв'ю з стейкхолдерами, і подальші публічні консультації, які ви проводите. І важливий момент – це аналітика даних, тому що саме по собі залучення, як самоціль, воно не потрібне, ну тому що воно не призведе до того, що ви створите якісну політику. На все треба дивитися комплексно. Оце дуже важливі елементи, які треба враховувати при розробці місцевої політики. І от, власне, те, про що я тільки що почав говорити, це баланс залучення громадян до процесу ухвалення рішень і з аналітикою даних. Це дуже важливий момент, тому що дуже часто залучення громадян використовують як самоціль, і далі не розуміють, що з цим робити. Або, власне, проводяться залучення і результати ніяким чином не використовують, або проводять тільки залучення. Завжди має бути ось цей баланс, коли ви проводите сухий аналіз даних, які ви маєте як орган місцевого самоврядування, або як громадська організація, яка допомагає ОМС-у вибудувати нову місцеву політику чи рішення, ви маєте враховувати дані. Це перш за все. І друге, додавати сюди момент залучення громадян. Спільно аналізуючи всю цю інформацію і зводячи все докупи, ви зможете, це фактично просто як накладання всіх даних, які у вас є по проблемі. Ви розумієте, яким чином ви можете цю проблему вирішувати. І, власне, тут хотів би навести інший приклад нашої співпраці з Корецькою міською територіальною громадою, що на Рівненщині, там були доволі цікаві казуси, тому що в громаді неодноразово були судові позови проти Корецької міської ради з боку жителів, зокрема з боку директорів шкіл, які підпадали під реорганізацію, які підбивали жителів населених пунктів до того, щоб вони подавали судові позови до суду, тому що це громада, у якій ми займалися реорганізацією закладів загальної середньої освіти, і, власне, вони цю реорганізацію провели в два етапи, зараз вона успішно рухається. Були казуси, що подавали до суду, суд цей програвали очевидно і програвали за допомогою аналітики. І, зокрема, нашої аналітики, яку ми спільно з громадою напрацьовували, де ми враховували два рівносильні фактори. Це і аналіз даних, який вам буде показувати найбільш ефективне рішення або ефективну політику, і які враховували правильну інклюзію, тобто якісне залучення громадян. Тобто ці суди були виграні, але з іншого боку, якби це було власне залучення, то громада від цього програла б, тому що вони дивились однобоко б на те, чого хотіли стейкхолдери, хоч це не відповідало насправді ні потребам дітей, учнів, ні потребам громади. Ну, тобто це були дуже такі персоналістські історії, які, слава Богу, вийшло врегулювати і вирішити. Тому дуже важливо балансувати між залученням і балансувати, власне, між аналізом даних, зокрема у сфері освіти. Тому у вас тоді буде забезпечуватися два основні принципи – це ефективність і інклюзивність, які спільно будуть давати вам якісну місцеву політику. Дуже важливо. Дякую вам за презентацію. Дякую, Костянтине. Також буду вас надихати поділитися своїми контактами в чаті, щоб легко було перейти і подивитися більш детально на вашу діяльність. Дякую за ваш досвід. Закликаю зараз наших учасників та учасниць задавати запитання, якщо у вас є, ви можете підняти руку або написати ваше запитання в чаті.
Зокрема, ось також бачу, що ви в чаті пишете про те, що, наприклад, Сексаханська ТГ, територіальна громада, починає стратегію розвитку громади і також потребує допомоги в залученні, то, можливо, теж обміняєтеся контактами. Якщо у вас є запитання, піднімайте руку або пишіть в чаті. Я тоді задам поки запитання, поки ви думаєте, задам своє запитання. Власне, дякую вам за ваші приклади і за ваш досвід. Хотіла вас запитати, які механізми також ви залучаєте для... Чи можете зам'ютити, будь ласка, когось? Які механізми ви залучаєте для врегулювання ось таких конфліктних, да, моментів? Бо коли є судовий позов, це означає, що, напевне, на етапі залучення щось було не проговорено, не врегульовано, можливо, дані якісь обіцянки, яких не змогли дотриматися. Да? Тобто, чи ви залучаєте якісь додаткові інструменти для вирішення, ось коли вже доходить до таких конфліктних моментів? Чи як вдалося вирішити ось, власне, з тими акторами та стейкхолдерами, які були проти того рішення, яке було прийнято. Да? Бо судовий позов – це вже наступний крок. Да? Тобто це означає, що це об'єднана і активна спільнота. Так, дякую за запитання. Комплексно дам на нього відповідь. Щоб не допускати таких ситуацій, це, власне, комунікація, про яку я казав, вона є дуже важливою від самого початку. Тобто перед тим, навіть як ви починаєте проводити залучення, має розпочинатися комунікаційна кампанія, яка розпочинається і закінчується тоді, коли ви впроваджуєте нове рішення або нову місцеву політику. Тоді таких казусів як мінімум зменшується, а як максимум їх взагалі не виникає. У цьому випадку була трошки інакша ситуація, тому що громада, з якою ми співпрацювали, вона проводила публічні консультації без нас, тобто ми долучилися уже на другому етапі реорганізації, власне, почали співпрацювати. І, тобто, ми не від початку вели цей процес разом з громадою, тому ми не були долучені до всіх форматів залучення громадян, де ми працювали з цією громадою. Тому вийшли ось такі казуси, тому що комунікація не була розпочата від самого початку. Чому? Якби ви від початку показали людям реальну проблему, ви показали б її на основі даних, тобто, дивіться, завжди треба пам'ятати, треба вести чесний діалог, без маніпуляцій. Коли люди бачать чесність, тобто відкритість влади до цього діалогу, вони будуть іти вам назустріч. Коли ви чесно скажете про те, що ми не можемо утримувати умовно цю малокомплектну школу в цьому населеному пункті, якість освіти ми в ній забезпечити не можемо, вона не є, ну, тобто взагалі ми не можемо цього зробити, тому що від цього страждають ваші діти, і ви показуєте статистику, ви показуєте дані, і далі ви разом напрацьовуєте можливі рішення, ви дивитесь на найбільш інклюзивне, ефективне рішення, ці моменти б знялися. Тобто воно б не доходило до такого конфлікту. Але якщо ми вже маємо конфліктну ситуацію, тобто яким чином ми вирішували, цю комунікацію треба робити уже постфактум, ну, типу, щоб конфлікт не розширився на всю громаду, тому що ми говоримо про конкретні населені пункти, а воно може перерости на все інше, тому що реорганізація буде стосуватися багатьох закладів освіти, які поширені по всій громаді, які знаходяться по всій громаді. І щоб не було схожих казусів, потрібно, власне, уже починати цю комунікацію постфактум, це по-перше. І по-друге, все-таки доводити свою рацію, якщо у вас є ця аналітика. Чому я кажу про те, що потрібно її мати? Бо якби громада не проводила аналітику, скоріше за все, вона могла б програти суд, тому що ніхто б її уже під час судового засідання не проводив би. А так вони могли показувати
і формати залучення, і до того проаналізовану інформацію по проблемі, про можливі варіанти рішення цієї проблеми. Вони це все показували, і суд став на сторону органу місцевого самоврядування, тому що це було правомірно, вони діяли в рамках правового поля з одного боку, і з другого боку не було порушено прав дітей на освіту взагалі. Тобто тут навпаки, вони в плані цього рішення, які були напрацьовані спільно, вони навпаки ці права розширювали і в плані доступності, і в плані якості освіти. Так, дякую вам дуже за відповідь. Також бачу коментарі в нашому чаті, що важливо починати також з бачення місії, да, і бачення такого стратегічного бачення розвитку громад для того, щоб надихати мешканців та мешканок йти на шляху до цієї мети. Я теж погоджуюся з цим, і мені здається, що з того, що ви сказали, важливо також підкреслити, що залучення передбачає є не лише таку взаємодію консультаційного характеру, але і потужну комунікаційну стратегію зараз, а також просвітницькі заходи. Да? З цього теж варто починати, коли мова йде про складні питання, для того, щоб всі представники та представниці громади та зацікавлених сторін розуміли, та навіщо це потрібно, як це буде організовано, і, власне, щоб відчували також, які вигоди вони можуть отримати. Бачиш, кажіть. Буквально по стратегії, що тут погоджуся, для органів місцевого самоврядування стратегія розвитку громади є основою. Тобто ви закладаєте туди всі ті напрями і цілі, за якими ви будете розвивати громаду в довгостроковій перспективі. І освіта там очевидно буде, тому що це перспективна сфера, і її там просто не може не бути. І ви маєте закладати туди всі ці моменти. Але зараз ситуація така, що громадам це починає підгорати через дедлайни в законодавстві, тому що початок реорганізації по освітніх мережах в громадах має розпочатись з 1 вересня 2024 року. Ми відкладаємо рік на громадське обговорення вже готових проєктів або дорожніх карт по реорганізаціях, тобто це 1 вересня цього року вже, тобто де мають вже бути напрацьовані проекти, і той, хто ще не розпочав напрацювання цих проєктів або не розпочав реорганізацію мереж освітніх, повинен поспішати, тому що як мінімум вам потрібно розпочати ось це залучення раніше, бо потім вийде та сама ситуація, про яку я казав, що доведеться швидко проводити громадське обговорення вже по готових проектах рішень, до створення яких ніхто не залучав громаду. Тому з цим треба трошки поспішити для тих, хто ще не розпочав реорганізацію, бо от-от воно вже на носі. Так, дякую вам. Маємо рухатися далі для того, щоб дати можливість іншим спікерам та спікеркам теж презентувати свій досвід. Якщо в когось ще виникнуть запитання, надихаю вас писати в чаті і попрошу власне вас, Константине, відповісти в чаті теж, якщо буде до вас питання. Добре? Дякую вам за вашу презентацію. І далі ми з вами поговоримо про власне екологічні виклики. Та ми розуміємо, що наші громади сьогодні зіштовхнулися з в багатьох випадках з екоцидом, і екологія буде на часі, і на часі вже сьогодні. Тому запрошую до слова Ольгу Ліщук, координаторку проєктів громадської організації «Екоклуб», поділитися, власне, досвідом, яким чином ви працюєте з питаннями залучення до теми, яка пов'язана з екологією, з адаптацією до змін клімату. Вам слово, Ольга. Доброго дня. Я, по-перше, хочу дуже подякувати пану Костянтину за таку ґрунтовно структуровану розповідь. Вона мені дозволить менше зупинятися на таких моментах, а більше показати,
що може отримати громада, якщо вона буде залучати якомога широке коло зацікавлених сторін до розробки стратегічних документів. Таке залучення насправді дозволить зменшити кількість проблемних моментів, особливо пов'язаних з захистом навколишнього середовища чи з адаптацією до зміни клімату всередині самих громад. А я сподіваюся, вам зараз видно мою презентацію. Так, добре. От, чесно кажучи, самі розмови про адаптацію до зміни клімату зараз вже є конфліктом, вже є конфліктним питанням, тому що дуже багато людей вважають, що це абсолютно не на часі. Ми маємо зараз зосереджуватись на іншому, і це зрозуміло. Разом з тим, багато громад вже розробляють плани відновлення, плани повоєнного відновлення, або, як от тут вже згадували в коментарях, прямо зараз розробляють, в принципі, стратегії розвитку громад. Так от, оцінка вразливості до зміни клімату дозволить не переробляти ці документи через 7, 10, 15 років. Я дуже коротко покажу, от чим червоніший колір, тим вища середня річна температура. І якщо це в розрізі всієї України подивитися, то може це і не так страшно. Але ось приклад Рівного, де дуже чітко видно, що з середини 90-х років температура середня річна вже піднялася на 1-1,5 градуси. Пані Олю, я перепрошую, здається, да. Слайди не переключаються. Не переключаються. Давайте я тоді спробую ще раз поширити. І, да. Тобто воно не на весь екран, і ми бачили лише перший слайд. Угу. Давайте спробуємо ще раз. Зараз ви бачите? Перший слайд бачимо. Ага, а далі не переключається? Не переключається, поки. Угу. Добре, спробуємо ще раз. Останній, мабуть, раз. А ось зараз? Зараз бачимо фотографії. Ага, але переключаються слайди ось так? Ви так, бачимо Рівне. Ага, то супер. Тоді ось ті червоні смужечки, про які я вам говорила, які по Україні показують підвищення температури, а ось, власне, дані з 60-х років в Рівному. І якщо ми звернемо увагу на ось цю частинку з середини 90-х, ми побачимо, що температура вже піднялась на 1-1,5 градуси. І як і людину... лихоманить і людині недобре від підвищеної температури, так це має наслідки і в природних явищах. І так звані несприятливі погодні явища будуть все більше, їх частота буде зростати і їх стане, вони будуть мати більші наслідки. Ось, наприклад, в нас в Костополі, це зовсім недалеко від Рівного, минулого літа був зафіксований торнадо, які взагалі не з'являлися ніколи на території України. І от саме для того, щоб врахувати ось ці всі фактори, і розробляється такий документ, як оцінка вразливості до зміни клімату. Цей документ дозволяє оцінити громаду комплексно від там стану зелених насаджень до медицини, від будівництва до транспорту, і зрозуміти, що постраждає найбільше, від яких кліматичних явищ постраждає найбільше, наскільки це відобразиться на вразливих групах населення, і відповідно спланувати план заходів, які можуть бути дуже різними, дуже дорогими і насправді дуже простими, для того, щоб врахувати це в подальшому розвитку громади. І от ми щиро переконані, що без залучення багатьох зацікавлених сторін такий документ розробити не можна. І громади з цим документом мають всі шанси використати ті знання, які вже всередині громади присутні. Я розробляла такі документи для Рівного, для Коростеня, і зараз завершуємо для Житомира. І
Всюди ми йшли по такому шляху, що ми залучали муніципалітети, залучали управління муніципалітетів, залучали комунальні підприємства, науковців, бізнес і там громадські організації, і представники агентства там водних лісових ресурсів. Але можна зібрати дуже велику робочу групу. Тут я не буду зупинятися, але якщо ми не пояснимо людям, про що ми з ними збираємося говорити і що ми від них очікуємо, то ніякого ефекту ми і не отримаємо. Тому ми спочатку збирали цих людей разом, розказували їм трохи детальніше, ніж це розказала зараз вам я. І після того поширювали серед них ось таку анкету, як ви бачите зараз, де вони мали заповнити і як вони взаємодіють між собою всередині структурних підрозділів міської ради, наприклад, і які заходи з адаптації вони вбачають реалістичними, які не вбачають. Звісно, результати цього опитування були дуже різними. Частина відповідей виглядала ось так. Тобто перші дві колонки – це те, що ми давали, а решту вони мали заповнити самі. Але разом з тим більшість відповідей була такою, з яких вже можна було реально сформувати перелік заходів з адаптації, які люди вже розуміють, як робити, і які просто інтегрувати в той стратегічний план, який власне, розроблявся. Інший момент – це залучення науковців. Ви потім отримаєте презентацію, ви зможете це детальніше роздивитися. Насправді, тут показано стан зелених насаджень. Чим зеленіше, тим краще, грубо кажучи. Ясно, що для залучення науковців, як правило, потрібні кошти. Разом з тим, практично біля кожної з громад є вищий навчальний заклад, з яким можна провести перемовини, які можуть іти на зустріч і в рамках виконання дипломних робіт або курсових робіт ви можете домовитися і скористатися. Це вигідно і для студентів, і для навчального закладу теж. Тому що завжди цікавіше робити не просто якийсь диплом, який буде десь лежати, а реальну роботу, яка принесе користь конкретно твоїй громаді. Варто навіть просто погуглити і пошукати. Можливо, хтось з активістів місцевих вже щось робив в тій сфері, яка вас цікавить. Наприклад, в Рівному ми віднайшли громадську ініціативу «Сад історії» і використали в цьому дослідженні їх аналіз того, як нагрівається поверхня вулиць, де вони є озеленені і де вони не озеленені. І це було таким серйозним джерелом даних. Ну і, мабуть, саме головний джерело отримання даних і взагалі розуміння, що треба включати в подібний документ і що буде ефективним, це, власне, населення самої громади. Тут дуже правильно сказав Костянтин, що населенню вже самому цікаво брати участь в багатьох діяльностях. Вони вже самі хочуть впливати на те, як будуть жити всередині своєї громади. Але разом з тим, ті опитування, які формуємо ми ще використовуємо для загальної просвіти, якщо можна так сказати. І будьте готові до того, що в результаті ви можете отримати дуже несподівані результати, результати відповіді на ті питання, які ви поставите. Наприклад, для мене і насправді для Рівненського муніципалітету було великим здивуванням знати, що для більшості, принаймні, опитаних людей естетичне оформлення зупинки громадського транспорту є важливішим, ніж можливість там присісти, посидіти, поки ви очікуєте транспорт.
І, ну, практично в кожному опитуванні, які ми проводили, були такі моменти, коли це результати деякі викликали здивування. Третій момент це те, що ви можете взнати, до чого громада готова і що громада від вас очікує. От, наприклад, в Коростені ми запитували, що очікують від влади люди, щоб адаптувати громади до сильної спеки, то з'ясувалося, що більші очікування чистої води, щоб можна було покупатися в річці чи в озері, і ці очікування більші, ніж, наприклад, від проведення термоізоляції будівель. І тут ми не говоримо, чи це правильно, чи неправильно, чи це те, що ви маєте там викреслювати термоізоляцію, а вписувати річку. Ні, але ви будете знати, до чого люди готові, і відповідним чином ви будете мати можливість спланувати і інформаційну кампанію, і просвітницьку кампанію до того, як впроваджувати той чи інший захід. І так само ви можете запитати, що люди самі готові робити для, в даному випадку, наслідків, зменшення наслідків від зміни клімату, і знову ж таки від цього відштовхуватись, що громада буде реалізовувати швидко, ну, буде відкрито йти на цю реалізацію, а до чого людей потрібно ще, ну, скажімо так, готувати і готувати. Останнім часом стало більше людей цікавитись якоюсь інтерактивною взаємодією. Це наш такий пілотний невеликий проєкт. Теж в Рівному назвали ми його «Техніка Люжу». Один з наслідків зміни клімату – це затоплення, ну, сильні зливи. Зливові каналізації в нас або їх немає, або вони не справляються. І, відповідно, затоплюють перехрестя і вулиці. І ми зробили таку карту, де людина могла відзначити, де вона знаходиться зараз, завантажити фотографію з цим підтопленням. І таким чином було сформовано карту, де найбільше калюж, де найбільше затоплених територій на території Рівного. І список з цими точками ми передавали і будемо передавати в міську раду, для того, щоб вони включали їх найперше в ці плани реконструкції і ремонтів. Так, тут, мабуть, я на цьому зупинюсь. Єдине, що я хочу ще такого важливого сказати, саме про залучення. Зараз багато громад має людей, які приїхали в ці громади. І від частини я погоджуюсь, що не можна занадто сильно тиснути людей, і бо їм треба там облаштуватися і прийти до тями і тому подібне. Але насправді пройшов майже, ну, рік, і багато хто з них вже мають сили для того, щоб працювати, для того, щоб активно включатися в життя тієї громади, де вони опинилися. І ми в сфері своїх екологічних громадських організацій вже неодноразово бачили гарні приклади саме такої взаємодії. Коли, наприклад, наскільки я пам'ятаю, зараз Калуш розробляє стратегію розвитку громади, і до розробки цієї стратегії залучена організація, яка до того брала участь в розробці такої стратегії для Бахмуту. І це тільки підсилить Калуш і той документ, який вони розробляють. Тому, не підсумовуючи все сказане, я хочу сказати, що не бійтеся якомога ширше поширювати, комунікувати з усіма членами і учасниками вашої громади. Загалом екоклуб ще займається багатьма різними напрямками. Ми радо проконсультуємо і з точки зору адаптації до зміни клімату чи оцінки вразливості. Ми також маємо досвід і судових справ, на жаль, але і досвід з оцінки впливу на довкілля. Тобто біля нашого
біля нашого міста планується до будівництва величезне підприємство, і воно знаходиться прямо на території населеного пункту, що не могло не викликати непорозуміння з громадою. Ми можемо проконсультувати і розповісти, як ми в такому випадку взаємодіяли із громадою, із муніципальною владою, із самим підприємством для того, щоб врегулювати цей конфлікт. Ми також зараз в співпраці з іншими організаціями надаємо гранти громадам для реалізації проєктів в сфері зеленої енергетики і допомагаємо розробити такі попередні техніко-економічні обґрунтування теж енергетичних кліматично-нейтральних проєктів. Це ми робимо для того, щоб в громадах завжди є проблеми з коштами і з ресурсами для розробки подібних документів. І зараз з'являється все більше організацій міжнародних, закордонних, які готові фінансувати, вкладатися у відновлення України. І маючи отакі розроблені техніко-економічні обґрунтування, це буде зробити громаді значно простіше. Я закину ще цю інформацію в чат і знову ж таки прошу вас і звертатися, ми будемо раді допомогти і роз'яснити все, що вам буде цікаво в цій сфері. Так, дякую вам дуже за вашу презентацію, за ваш досвід. Теж запрошую співпрацювати з екоклубом. Чи є запитання в нашої аудиторії? Так, я не бачу ваших рук. Добре, оскільки немає запитання від аудиторії або поки ви думаєте, я тоді задам невеличке таке уточнююче запитання, та, бо, можливо, попрошу вас більше поділитися також досвідом. Сьогодні в нас в Україні, на жаль, є значна кількість громад, та, як я казала вже, які зіштовхнулися також з викликами з в екології, та, пов'язані теж з екоцидом, та, оскільки ми маємо і значне забруднення громад, забруднення території полів, власне, результатами артилерійських обстрілів, та і додатково ще нашаровується і значна вирубка лісопосадкових смуг і забрудненням. Та, тобто дуже багато сьогодні є таких екологічних викликів. Чи є вже сьогодні у вас проєкти або якісь приклади, по яким ви можете поділитися, та які можуть теж допомогти громадам безпосередньо, які вже сьогодні зіштовхуються із цими викликами також, та? Або є розробка таких проєктів, де можна з вами поспопрацювати в цьому напрямку? А в нас до прям фізичної реалізації саме таких проєктів, як ви вказали, немає, але ви можете до нас звернутися, знову ж таки, написати напряму мені, і я скерую до тих організацій, які працюють саме в цій сфері, а вони є, і їх є там немало. Ми конкретно більше прямо зараз зосереджені на проєктах з переходу на 100% відновлювальних джерел енергії, наприклад, забезпечення автономного живлення таких об'єктів, як лікарні і водоканали. Ми разом з іншими організаціями, але встановили сонячну електростанцію на лікарні в Звягілі, і це дозволяє їм працювати в автономному режимі певний проміжок часу. А те, що стосується тих руйнувань і відновлення, знову ж таки, важливо розуміти, що коли громада складає такі плани, а вони точно складають, тому що ми співпрацюємо з такими громадами, от зовсім недавно Люботин біля Харкова вони презентували теж таку програму з відновлення,
важливо враховувати ті фактори, про які я говорила на початку. Те, що клімат буде змінюватись, це буде впливати на громаду, і коли ви плануєте відновлення, ви маєте це врахувати. Інакше вам знову прийдеться там через 7-10 років починати думати, як відновлюватись, але вже від наслідків кліматичної зміни. Дякую вам. І мені здається, що тут я ось показав вам той приклад, який ви навели щодо мешканців та мешканок, які у відповідь на запитання щодо власне теплових режимів, да, яким чином покращити відчуття в громаді, назвали, що вони хочуть чистих річок, де вони можуть купатися. Да, мені здається, що це є досить показовим також і потреб жителів та жителів наших громад, як вони їх відчувають. Да, бо так, цей доступ до спільних благ є дуже важливим і сьогодні достатньо актуальним. І дійсно, те, на що ми маємо звертати увагу, бо це те, що нас нікуди ці проблеми, власне, пов'язані з потеплінням і зі зміною клімату, теж не діваються. Дякую вам. Запрошую тоді також, якщо у вас з'явиться запитання, надсилати їх в чаті. Попрошу Ольгу на них відповідати, якщо вони будуть в чаті. І переходимо до нашого останнього спікера. Ми, власне, починали нашу розмову сьогодні з прикладів взаємодії в громаді, вирішення конфліктів і діалогових практик з залученням медіаторів, і дещо вже піднімали тему міжкультурної взаємодії. І я запрошую Миколу Бурлуцького, власне, поговорити про те, що міжкультурні взаємодії, але всередині громад, зокрема, поділитися досвідом залучення ромських спільнот, ромської громади до процесів прийняття рішень в муніципалітетах і поділитися досвідом громадської організації ЧЕЧМО. Отже, Микола, вам слово. Микола, розм'ютьтесь, ми вас не чуємо. Зараз чути? Так, все добре. Дякую, Марія. Дякую організаторів за запрошення, вітаю всіх учасників і дякую за те, що ви зацікавлені цією тематикою. І я розумію, що це, знаєте, бувають ромську громаду, роздивляються, як кажуть, ромська громада і не ромська громада, але я кожний раз наголошую, що ромі, вони такі ж громадяни нашої України, як всі остальні люди других національностей. Але ми розуміємо, що є деякі складності і, мабуть, понад 2-3 років ми працювали над такою моделлю організації ромської громади, яка б співпрацювала з органами місцевого самоврядування. І ми цю модель успішно реалізували на території Харківської області. Це місто Мерефа і місто Вовчанськ. І, на жаль, у нас почалась війна, і ця практика у нас на цей час вона припинена, але я вірю, що ми будемо далі цю модель розвивати, і зараз я хотів би її презентувати. Ну, попереду хочу сказати, що ми її реалізували в рамках стратегії ромської, стратегія 2020, і це була платформа нашої взаємодії з органами місцевого самоврядування і з другими гілками влади. Так, скажіть, будь ласка, я можу увімкнути демонстрацію? Да, вимикайте, звичайно. Так. Щас. Угу. Ми бачимо екран. Ви бачите екран, окей.
Бачимо презентацію. Добре. Добре. Ну, перше, я хочу сказати, що проблеми ромських громад ще пов'язані тим, що вони, ну, скажімо, в Україні є 12 етнічних груп ромів, які відрізняються один від одного і мовою, і культурою, і рівнем соціалізації, інтеграції українського суспільства. І тому є, ну, з кожної громади ми працювали окремо, але у нас були ті, та методологія і ті принципи, які ми застосували в нашій практиці. Ну, по-перше, я хотів би, щоб ми проговорили, які ключові проблеми ромських громад і представників ромських громад взагалі існує. І це проблеми існує і на сході, і на заході України. І це проблеми, ну, по-перше, це ізольованість. Багато ромських громад, вони ізольовані. На це є деякі причини, але це одна основна причина, яка впливає на рівень інтеграції ромських громад в українське суспільство і на вирішення інших проблем, які є. Тобто це низький рівень соціалізації, це повна або часткова відсутність документів, що засвідчують особу. Ну, ми розуміємо, якщо проблема з документацією, то проблема і з другими сферами життя людини. Це взагалі біч серед ромських громад, це низький рівень освіти. І як наслідки, це високий рівень безробіття. Ну і ми, як ще правозахисна організація, також в сфері захисту прав людини, ми працювали також паралельно цій моделі. Яка взагалі ключова мета у нас була реалізації цієї моделі? Підвищення рівня життя в ромських громадах за допомогою вільного доступу до реалізації законних прав та свобод. Взагалі ми розуміли, що у багатьох ромських родинах нема цього вільного доступу. І на те було декілька причин, за якими ми трошки пізніше будемо говорити. Які у нас завдання було? Ну, перше, це залучити представників ромен до процесу інтеграції у суспільне та політичне життя країни. І ми розуміли, що є один принцип: нічого для ромів без ромів. На протязі багатьох років ми бачили, що і суспільство, і фонди, і громадський сектор, він хотів допомогти ромським громадам. Але одна із причин, ми бачили, що роми займали таку пасивну позицію. І один із таких ключових аспектів – це ми працювали з самою ромською громадою. І їх залучення, тобто вони, щоб вони в цьому процесі займали активну позицію. Друге завдання у нас було підвищення рівня усвідомленості своїх прав і свобод та шляхи їх реалізації. Тобто представники ромських громад, вони привикли вирішувати свої проблеми, ну, своїм шляхом. Але ми розуміли, що є, ну, ми всі розуміємо, що є законні путі, шляхи, як використовувати, які потрібно використовувати, але їх потрібно знати, і потрібно знати путі реалізації прав і свобод. І третє завдання було це сприяти забезпеченню вільного доступу до сервісних державних послуг, які надає держава. Ці завдання були центральним нашій моделі. І сама модель, вона поділялась на деякі кроки, етапи. І перше – це формування ініціативної групи серед ромської громади. Тобто ми працювали з ромською громадою для того, щоб там сформувати
цю ініціативну групу, яка буде представляти інтереси ромської громади в той і іншій ОТГ. І це був такий тривалий процес. Ну, майже рік ми працювали процес формування ініціативної групи. Друге питання, яке у нас було, і другий етап, у нас була застосована тренінгова програма для державних служб, для представників державних служб і представників самоврядування, тому що ті глибинні проблеми і розуміння культури, ментальності, моделі комунікації з представниками ромських громад. Це потрібно знати, тому що, ну, якщо ми розуміємо, ці люди є в громадах, ці люди в деяких аспектах відрізняються. Відрізняються в культурному аспекті, відрізняються мовою. І для того, щоб була ефективна комунікація, потрібно розуміти цінності, розуміти табу, розуміти пріоритети. І на базі цих названих аспектів ми потім планували таку модель ефективної комунікації з ромською громадою. Третій етап був, це було створення робочої групи, куди входили представники, ініціативна група, яка вже була підготовлена, і представники державних служб, і органів самоврядування. І далі ми проводили моніторинг на виявлення ключових проблем і потреб, які були, є в ромських громад. Їх причина, їх послідовність, їх пріоритет. І ми дивились, як ми можемо вирішити ці проблеми і задовільнити ці потреби. Тут були декілька стейкхолдерів, це представники громадських організацій, це представники бізнесу, це представники, як я вже казав, і органи місцевого самоврядування, ну і, звичайно, сама громада. Тобто в цьому плані було задіяні ці стейкхолдери, які могли мати вплив на вирішення тих чи інших потреб. І це була розробка плана. Цей план у нас був максимум на рік, який ми встановили. Це було в МРФі Харківської області і Вовчанській, також Харківської області. Процес формування ініціативної групи у нас почався з того, що ми презентували проєкт в ромській громаді. Тобто люди, вони повинні розуміти, що це взагалі таке, для чого це потрібно і який сенс в цьому є взагалі, яка є перспектива в майбутньому. І тому це була презентація в громадах, це була презентація, також у нас були і фокус-групи, де ми проводили презентацію цієї моделі взаємодії з органами місцевого самоврядування. І потім у нас ромська громада, вона состоїть із таких родин, таких кланова система. І тому ми шукали тих людей, взагалі це було в основному молоді люди, які мали освіту. І з представниками цих родин у нас було в МРФ, у нас було 15 представників, в Вовчанській у нас було десь приблизно 12 представників ромської громади. І це була ініціативна група, з якою ми протягом року ми проходили тренінгову програму. Тобто це були базові такі речі, ми дивилися і піднімали такі питання, що таке взагалі, що таке держава, що таке право, які гілки влади є, як спілкуватись, які є
методи реалізації своїх прав і так далі. Тобто ми з ними проходили цю тренінгову програму. І потім цю ініціативну групу ми також формували комунікаційну стратегію, як нам, як ромська громада може строїти комунікацію з місцевою владою і органами самоврядування. Також, як я і казав, ми проводили тренінгову програму в ромській громаді МРЕФІ. Це деякі слайди, які ілюстрації. Ми ілюстрації тренінгової програми. Співпраця на містах з місцевою владою. Ну і спочатку ми проводили також презентації в адміністраціях і також проводили тренінгову програму. Підписували договор про співпрацю. І потім у нас була створена робоча група. В робочу групу входили представники ромської громади, які входили в ініціативну групу, і представники різних служб. Це і освітяни, це представники правоохоронних органів, це представники соціальних служб. Тобто деякі питання для того, щоб вирішити, потрібно, щоб була праця представників не тільки одної з певної служби, а і освіти, і всіх останніх. Тому ми проводили робочу групу, де у нас було планування, і потім уже реалізація цієї програми проводили на рівні громади. Сама робота робочої групи. Перше, що ми робили, це, як я вже казав, був аналіз місцевої ситуації. Тобто ми виявляли ті ключові проблеми, які були в місцевій громаді ромській. І вони в деяких аспектах відрізнялись від МРЕФІ. Це були ключові проблеми одні, там були проблеми більше пов'язані з освітою дітей. В Овчанську там у нас була проблема більше з такими соціальними викликами і проблема з паспортизацією представників ромських громад. Тобто ми виявили ці ключові проблеми, які були пріоритетні. І потім ми вже роздивлялися це дерево проблем, що є наслідком, що є причиною, і шукали де ці причини, і у нас і намагались їх вирішити спільно з представниками государственних служб. Ну і потім у нас був сам план реалізації і висвітлення результатів співпраці із представниками також бізнеса, аналіз виконаної роботи, і ми розуміли, що люба модель, вона її потрібно допрацювати. Ми дивилися, які є проблеми не вирішені, чому ми їх не вирішили, які далі розробити кроки для вирішення тих чи інших проблем. Ну і у нас це робота на полях. Це у нас ми проводили моніторинг ромських громадах. Моніторинг проводився і методом і опитування, і через фокус групи. Ну і потім у нас також був процес залучення ромської громади у суспільне життя. Ви бачите на фотографіях, вони участвували в таких святах. Деякі у них взагалі перший раз участвували, і знаєте, це, ну, мені було радісно, коли я дивився, що люди вони перетинають ці бар'єри, культурні, етнічні бар'єри, і вони починають розуміти, що вони не роми, а вони українці ромського походження. Дякую.
Дякую вам за ваш досвід і презентацію. І також вас би хотіла попросити теж поділитися в чаті своїми контактами. Можливо, представники та представниці організації або громад захочуть співпрацювати з вами, та і щоб ви мали можливість обмінятися контактами. Даю час на те, щоб ви задали запитання, якщо у вас є запитання до пана Миколи. І я би хотіла, на що я звернула увагу, да, під час вашої презентації, і також на що хотіла зробити акцент, що це було в більшості сьогоднішніх наших презентацій, та що ось така співпраця і залучення та має обов'язково починатися з розуміння конкретних особливостей та і культурних особливостей на місцях. І дуже дякую вам за цю фразу, що та нічого для ромської спільноти без ромів, та то. Тобто нічого для нас без нас. І це, напевно, такий базова є рекомендація, як ми можемо співпрацювати і працювати, і починати з таких ініціативних робочих груп. Але на що я звернула увагу, що важливим етапом, да, в розбудові цієї взаємодії і побудові можливості до взаємодії в різних питаннях, і, зокрема, в питаннях міжкультурних взаємодій є і такі освітні, да, тренінгові процеси, але освітні процеси. І мені цікаво, чи також реалізуєте ви, наприклад, проекти, спрямовані на таке взаємне, да, просвітництво і міжкультурний обмін, да? І якщо у вас є такі проекти, чи можете ви ними поділитися і теж дати рекомендації, як можна побудувати такі проекти, знаєте, в громадах для того, щоб ми не в одному, на односторонньому, да, такому, не з односторонньої позиції говорили про те, що ніби ми маємо спрямувати свої зусилля та на інтеграцію, наприклад, тих ромських спільнот, які менш інтегровані, але і на взаємну інтеграцію, да, бо інтеграція передбачає взаємний культурний обмін, да, чи є у вас такі проекти, чи можете навести приклади і поділитися цим досвідом? Дякую за запитання. У нас є такі проєкти. У нас був проєкт, де ми проводили в рамках опять же, ромської стратегії, ми проводили в соціальних центрах Харківської області, ми проводили такі тренінгову програму по взаємодії з ромськими спільнотами, родинами. І це, ну, були такі відзиви дуже, дуже позитивні, і деякі учасники тренінгів, вони потім казали, що у нас змінилось відношення до ромської спільноти взагалі. Тому що я розумію, що в суспільстві є стереотипи не тільки по відношенню до ромів, взагалі вони є, і люди живуть цими стереотипами. І це незалежно від того, яка освіта у людей і так далі. І ми проводили такі тренінги і для представників правозахисних органів, для патрульної поліції, для, як я вже казав, соціальних робітників, для освітян. Тому що коли людина розуміє історію, культуру, як складалась історія того чи іншого народу, які фактори мали вплив на формування і світоогляду людини, і цінності, і чому така модель поведінки у людини. І коли є така інформація, то по-другому відношення. Ніхто ще не відміняв людського фактора. Він є. Він є і він також має вплив. І ми бачили, що після цих тренінгів, ми бачили, що у нас співпраця стала, ну, виходить на інший рівень. У нас є тренінги, у нас є матеріали. Якщо це буде корисно, я з радістю поділюся. Угу.
Так, дякую вам. Тут вам теж в чаті висловлюють подяку за презентацію та системний підхід. І я теж хотіла звернути увагу на таку важливу системну роботу, да, що це не разові заходи, а це дійсно такий системний і базовий підхід, який дає можливість більш продуктивній співпраці. У мене є ще таке уточнююче запитання, і здається, що воно досить важливим є сьогодні в умовах війни. Чи можете ви також нам з нами поділитися власне тими викликами, з якими сьогодні зіштовхуються роми в різних громадах, та в Україні, тільки там на лінії фронту, або я також знаю, що ви зараз активно працюєте з переселенцями та переселенками ромами, та які такі базові виклики, з якими ви сьогодні зіштовхуєтеся, з якими ви працюєте? І, можливо, теж можете надати рекомендації представникам громад, да, на що вони мають звернути увагу сьогодні. Дякую. Дякую за питання. Ну, перший виклик, і, мабуть, це не тільки роми з цим сталкуються, але тут є деякі які нюанси, на які я хотів наголосити. Ну, це житло. Багато ромських родин, вони зараз за кордоном, але багато із них залишилось тут. І спочатку у нас була можливість організувати шелтери тут, на території Ужгорода. Вони були на базах школ, але з 1 вересня ці шелтери були анульовані, і багато людей, вони залишилось без житла. І багатьом ромським родинам дуже важко знайти житло і по деяким причинам. У них є багатодітні родини. Не всі шелтери, які зараз є, можуть їх прийняти, тому що вони переповнені. Ми співпрацюємо також з ромськими церквами, які предоставляють свої приміщення для проживання цих людей. І це такий перший виклик, з яким ми зараз, тобто це проблема номер один, з якими ми стовхуємося. Казати там за другі речі, за продукти першої необхідності, ну, з цим, як там можна вирішити більш-менш. От ми співпрацюємо з другими організаціями, які допомагають нам, а от житлом це проблематика. Друга проблема – це проблема, пов'язана з документами. Багато людей, у яких або взагалі їх нема, або вони, ну, не повний кейс у них, розумієте. І тому тут також є проблематика і проблема. Проблема в тому, що ще багато ромів, на жаль, мають низький рівень освіти. Деяких не вміють читати, писати, і потрібно тому, які візьмуть їх за руку і приведуть, і розкажуть, що робити, як робити, які кроки потрібно робити. Тобто тут потрібна медіація. Тому це такі, ну і, мабуть, четвертий такий момент – це питання адаптації. Адаптація на місці, адаптація – це комунікація з місцевою громадою, взаємодія з органами місцевого самоврядування. І тут, я думаю, громадський сектор, він і грає велику роль в цьому аспекті. Дякую. Так, дякую вам за відповідь. Запрошую наших учасників до співпраці. Є контакти Миколи, є контакти інших наших сьогоднішніх спікерів. На жаль, на сьогодні вийшов час нашої події, і я маю її завершувати. Для підсумування скажу, що ми сьогодні говорили про різні проєкти, пов'язані з залученням в громадах до таких питань вразливих, питань, де потрібно застосовувати більш чутливі механізми, більш системні механізми, таку системну співпрацю. І сьогоднішньою подією ми завершуємо нашу низку подій
спрямованих на розмову про залучення в громадах. І я вас прошу подивитися наші попередні події. Мені здається, базово обговорили всі важливі питання, які стосуються залучення. Також запрошую слідкувати за подіями аналітичного центру CEDOS і приєднуватися до інших обговорень. Я щиро вам вдячна за те, що ви долучилися до нашого сьогоднішнього заходу, незважаючи на те, що була повітряна тривога перед подією, ви все одно знайшли можливість до нас приєднатися. Я дуже вдячна нашим спікерам та спікеркам за те, що ви поділилися сьогодні своїм досвідом і за те, що ви робите для наших громад, наших спільнот і, власне, для майбутнього України. Також маю подякувати нашим Збройним силам, нашим волонтерам та волонтеркам, захисникам та захисницям за те, що в нас є можливість сьогодні проводити такі події і говорити про залучення в громадах і також про питання відновлення. Тому дякую вам за вашу участь і сподіваюся, що в нас ще буде можливість поговорити про залучення в інших форматах та інших подіях. Даю можливість Івану теж закрити наші події, оскільки сьогодні остання в нас така зустріч. Так, дякуємо всім ще раз. Сподіваємося, вам були корисними ці обговорення. Дякуємо вам і бажаємо гарного дня. Дякую. Дякую дуже. Так, до побачення.